По-перше, я хотів би відмінити вашу швидку реакцію. Я хочу подякувати Кабміну, що ви одразу відреагували і одразу ми змогли зібратися. І дійсно у нас рішення, мені здається, правильне нашого засідання Ради національної безпеки і оборони України сьогодні було у такому розширеному складі. І були антикорупційні представники наші тут представлені, всі говорили. І перший крок – це саме той крок, який тільки що Кабмін проголосував. Ще раз вам всім вдячний. Я думаю, що це важливий сигнал нашому суспільству, що у нас Кабмін одноголосно працює саме на державу, а не кожен сам на себе. Дякую.